Корпорація «Форд» оголосила про масштабне відкликання своїх автомобілів. Причиною стала загибель кількох десятків людей. Виявилося, що близько мільйона автомобілів виявили дефект в подушках безпеки, які виготовила японська компанія «Таката». Наразі по всьому світу відкликають кросовери «Форд Edge» і «Лінкольн МКХ» 2010 модельного року, пікапи «Форд Ренджер» 2010-2011 модельних років і седани «Форд Мустанг» 2010-2014 модельних років. Більша частина автомобілів, які потрібно відкликати, реалізовані на території США. На них представники корпорації «Форд» зобов'язуються встановити нові подушки безпеки безкоштовно. Як встановили американські фахівці, подушки безпеки «Таката» через несправність під час аварій можуть не розкритися правильно, а лопнути або вистрелити в людей шматочками металу. Тільки за даними журналістів, щонайменше 23 людини в результаті таких інцидентів загинули, кілька сотень отримали важкі поранення. За останній час через проблеми з подушками «Таката» в світі відкликали понад 100 мільйонів автомобілів.